Спокою окупантам не буде ніде, ані у Курську, де вибухом на аеродромі на концерт Кобзона відправилися одразу десятки офіцерів, ані у найвіддаленіших куточках Луганщини, де росіяни від 2014-го занадто знахабніли і занадто заспокоїлися. Про нову бавовну для ворога, про недолугі спроби захисту від українських FPV-дронів і про нічне жахіття для окупантів підрозділ ГУР «Артан». Події 579-го дня російського вторгнення у матеріалі Олексія Писака. Ніхуя себе! Ебать! Вот это уебало! Меня аж ветром сдуло нахуй! Ебаться! Дыма какой, Хорошо, клуб дыма, только что огонь был. Это до нас звук просто долго доходит. Доходило від 2014 року і нарешті дійшло. На Луганщині, в окупованому Сорокиному, колись відомому під старою назвою Краснодон, від ранку потужна бавовна. Окупанти стверджують, що прилетіло на завод «Юність», де були розташовані російські військові склади. Да, охренеть, весь Краснодон в дыму. Ой, что происходит? Справді відбулося щось загадкове, адже окуповане ще у 2014 році місто розташоване за 150 кілометрів від лінії фронту. І прильотів ворог тут не бачив від того ж часу дотепер. Конкретно что-то бахнуло. Ого! У меня аж стекла задребезжали, цветы зашатались. Хорошо, прилетело. Прилітатиме усюди. Нова бавовна у Курську із гарним звуком, який більше скидається на політ ракети, аніж на невідомий дрон. Росіяни сором'язливо замовчують, що буцімто пошкоджений дах однієї з будівель. Так само говорили і напередодні, коли на День міста лунали не салюти, а потужні розриви. Зокрема, й біля литовища Халіно. Але чомусь ворожі військові пропагандисти вже невдовзі почали без деталей висловлювати співчуття іншим окупантам-авіаторам. А ще малювати грізні написи на авіабомбах. Що ж відбулося? Українські ЗМІ з посиланням на джерела в ГУР стверджують, ворог зміг посадити український дрон «Камікадзе» на литовище. Але після того, як його вирішили оглянути мало не всім вищим складом, стався вибух. Ліквідовані чи поранені командир авіаполку та його заступник, група офіцерів-авіаторів, ФСБшники з військової контррозвідки та рядові працівники литовища. Отримати цікавий трофей росіянам не вдалося. Натомість українські захисники мають цікавий експонат, а саме взятого у полон Олексія Третьякова, колишнього мера російського міста Чайковський, що у Пермському краю. Як зазначають у розвідувальній спільноті «Інформнапалм», мер встиг відсидіти кілька років за корупцію, а ще 7 років тому закликав усіх до оборони Росії, але чомусь за її межами. Повоювати Третьякову вдалося менше 2 тижнів. Год начался, обращение президента вы видели, да, поэтому мы всегда должны быть готовы встать на защиту нашей страны. Как доброволец я заключил контракт 7 сентября с Министерством обороны. Переправили в город Лисичанск, где я проходил тренировку в течение недели, чуть побольше, может быть. И даже не получив распределения в подразделение, нас отправили на спецоперацию в район села Кліщеївка. Це і був план спецоперації. Мабуть, такий самий, як спорудження захисних сіток від FPV-дронів біля Бахмуту. Лише зранку московити поширювали відео новітнього захисту. А вже надвечір волонтер Сергій Стерненко продемонстрував, як із цими сітками поруються українські оператори безпілотників.
Поки на відео згорає ворожа техніка, українські оператори дронів із підрозділу «Очі» показують, як саме відбувається цей процес. Десь біля Кремінної бійці шукають безпечне місце, звідки можуть керувати всім ударним процесом. І хоча в розмовах називають війну з ворогом роботою, водночас дуже хочуть, щоб настав час забути про цю вкрай важку працю. Зараз якраз війна дронів і артилерії, тому що звичайними автоматами вже війну не виграти. І дрони дуже важливі. Я ж кажу, це зберігає людське життя, тому що не потрібно йти на прямий контакт. Ти просто шукаєш і просто знищуєш. Це все на відстані. Я кажу, це дуже важливо, щоб зберегти життя. Робота, я думаю, це те, що людині подобається і що людина хоче там продовжувати протягом певної кількості років. Я ж хочу, щоб це все якомога швидше закінчилося, щоб повернутися додому. Они дальше едут. На крайняк там дальше ще ждет цель. Ну, я и дальше отметил. Да, прямо. Да, вот это цель, да. Я сейчас до него дойду на посадке. Коры уже забили, да. Зважу. Можно взлетать, можно взлетать. Вчера себе тень. Вони твій теж не готові, чи що? Так и идем. Больше правее возьми. Ориентировался уже, да? Отлично. Дорогу я вижу, лесок вижу. Да, все отлично. Никакой детонации не может быть. Ну надо в жопу, а в жопу там курс. Зайдешь. Да. Заходим. Отлично, есть. Хорошо попали. Практично весь арсенал дронів – це цивільного призначення. Хотілося б, звісно, щоб наші міжнародні партнери давали новітнє озброєння, те, яке в них є вже на озброєнні, ми це знаємо, весь світ це знає, але нам чомусь його не надають в повній достатній кількості, оскільки, як ми бачимо, це, по суті, досить найбільша війна за останні 80 років. Тим паче в центрі Європи, і це, я не розумію, чому не надається сучасні види озброєння, тим паче, коли всі бачать, як наносить шкоди звичайний дешевий дрон камікадзе. А якої шкоди росіянам завдають професійно навчені спецпризначенці, якщо йдеться про підрозділ ГУР «Артан», який може провести успішну висадку на острові Зміїний і повернути під контроль України так звані вишки Бойка, то росіянам краще триматися подалі. В ГУР зазначили, постійні тренування – гарантія успіху. А що може запропонувати «Артан» ворогам – лише смерть. Гарантовану. Олексій Пасак, 5 канал.